Друзі, знаєте, є такий вислів, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Саме тому ми з вами зараз розберемо найцікавіші трейди, які я відкривав за останні 90 днів, які найбільші плюси і найбільші помилки, щоб ви використовували мій досвід, щоб ви вбрали в майбутньому ще кращі трейди і заробляли. Давайте почнемо, щоб вам цікавіше було. Почнемо з одних з найкрасивіших. Це було по Алоксу. Ця стратегія називається проштовхування, продовження по тренду. В чому її особливі моменти? Це перше. Ви її відторговуєте тільки від якоїсь бази. Тобто, чим довша база, тим більший рух буде. Наприклад, тут внизу у нас був боковик на багато місяців. Якщо ви побачите, з березня по сентябрь-вересень, піврічний боковик. Чим більший боковик, тим зазвичай довший буде рух. В ідеалі хоча б від декількох тижнів, тоді дуже класно. Наступним елементом це є плавне піджаття ціни з плавним ростом інтересу. Це дуже важливо, щоб тут інтерес ріс плавно і ціна по чуть піджимала. Якщо є імпульси, то це погано. Як ви бачите, в нас відбувся гарний ріст відкритого інтересу, майже з приблизно 17 мільйонів до 20, і ціна стояла в вузькому боковику, навіть по чуть починала піджимати. Самий вхід я зробив ось тут. Як ви бачите далі, ціна ще чуть поранжила і зробила вихід. Далі, коли ціна зупинилася, я ще докинув об'єму і скинув весь трейд, бачите, 17 числа. Чого я його скинув? Бо далі були фомки на наступний день. І я не хотів сидіти в цій позиції, бо на новинах могло бути спокійний виніс і потім продовження росту. Я не хотів віддавати назад в ринок гроші. Хоча якби я підтримав, то при тому самому ризику тут можна би було отримати більше $5000 прибутку. Цей паттерн проштовхування. Нагадую, що я записав для вас окреме відео по нашим стратегіям, які ми використовуємо з відкритим інтересом. Їх є 3 основні. Я добавлю це відео в описі, щоб ви змогли собі потім подивитися. Давайте, друзі, трошки подивимося негативних ситуацій. Шорт по Ripple. Що я зробив? Бачите, я заходив в шорт на продовження по тренду. Там в моменті так само всаджували об'єм. Я зараз вам покажу це місце. Це якраз було ось це місце, бачите, де коли на великому об'ємі Ripple проштовхнули. В той момент, як ви бачите, Ripple був в падаючій структурі. Тобто тут від великого інтересу його гарно штовхнули, далі штовхали. І моя основна думка була це продовжувати цей тренд. Єдина помилка, яку я зараз розумію, що я зробив в цій ситуації, що я тоді не дочекався самого злому. Тобто, бачите, ціна прямо на імпульсі, я зайшов, і якби я просто дочекався без злому тренду, і вже би зайшов би, можна сказати, на наступний день, тобто в 10 ранку, якраз я починаю свій робочий день о 10, якби я зайшов з тим самим стоп-лосом, то я би повністю пережив би це все падіння, і потім ціна взагалі давала би, скільки вона на піку нам би дала, навіть сюди це 1 до 5. Оце вам просто приклад того, що іноді спішка, вона призводить до того, що ви замість того, щоб забрати гарний трейд, получаєте нічого. Такі маленькі трейди не буду показувати. Наступний доволі цікавий трейд, це був шорт по бітку. По біточку дуже гарно вийшло. В чому там була основна ідея? Перша ідея, бачите, ціна прям відтестила ось оцей пок. Доволі часто поки, особливо коли вони такі гостренькі, концентровані, вони можуть виступати сильними зонами супротиву. До речі, по профілю об'єму так само добавлю відео в опис, щоб ви могли подивитися, що це за індикатор. По біткоїну, бачите, основне, що тут мене спасло, це те, що він далеко не пішов, але так само я тут зайшов навіть ще перед моментом самого злому. Бачите, він ще перебив вершинку. Вже реально треба було заходити, коли починалася хоча б ось оця торгівочка. Але це було вже доволі пізно, 8 вечора, і тому я вирішив відкрити, бо не хотів пропустити ситуацію. В ідеалі навіть ці ситуації, якби було б раніше зайти, це дочекатися, наприклад, цієї 4 годинки закриття і вже в наступній свіжці відкривати собі трейд. Але вийшло забрати $722 прибутку. Наступне це є від засаджених шорт по BNB. Я тоді трошки був в поганому настрої, бачите, я відкривав шорт, зараз я вам покажу цю ситуацію. Друзі, перед тим, як я вам покажу більш детальніше ситуацію, чого заходив, нагадую, що ви можете долучитися до нас в клуб, де ми на системній основі проводимо зізвони з нашими студентами і підказуємо їм, що поправити, щоб вони заробляли більше. Плюс також наші студенти часто задають питання, ми їм допомагаємо їх вирішити. Це є допомога, яку кожному потрібно, особливо той, хто починає свій шлях. Щоб долучитися, це дуже просто, в описі під відео буде посилання, заповніть форму, дізнайтеся деталі,
А далі, якщо вам все підходить, приймайте рішення. Буду радий вас бачити з нами. Бачите, оце 22 числа, це якраз от 22 числа, це ось оце місце. Оце, якщо ви подивилися наші відео по стратегіям, по інтересу, це засаджені. В чому тут особливість? Бачите, по-перше, ціна дуже багато разів знімає хаї, і дуже важливо, що перед цим є імпульс на великих об'ємах. В більшості випадків такий імпульс перекривається, і тільки потім ціна продовжує свій тренд. І тому тут була логіка і ідея зайти в шорт. Тобто першу позицію, бачите, я зайшов на 25 тисяч, зробив помилку, якби нічого би не робив би. Якщо 25 тисяч я зайшов, тоді в мене означає, що в мене був 2% стоп-лосс. Тобто вони спокійно би дали 3-4, 1 до 3 я би міг би забрати. Це проти тренду, 1 до 3 більше не треба. Але щось тоді в мене був якесь погане самопочуття, я зайшов, перезайшов. Оце саме гірше, що можна робити. Та сама історія була з ріплом в той самий момент. Так само по ріплу він зробив боковик, і я зайшов в шорти. Плюс по ріплу, бачите, продовжувався оцей тренд, структура. От коли погане самопочуття, щось сталося, тоді в ідеалі взагалі закривати трейди і менше на них дивитися. От чим більше дивишся, тим легше залудитись і тому подібне. По Солані шорт робив після того, як Solana, бачите, зайшло дуже багато інтересу, особливо в цій частині. І ви повинні завжди розуміти, що об'єм він заходиться, тут може бути як і лонгісти, так і шортисти. І дуже важливо дивитися, яка реакція на цей об'єм. Тобто, якщо зайшло дуже багато інтересу в верхній частині і ціна опускається, значить ті, хто тут не збирали позицію, вони штовхають вниз. Плюс ціна зняла верх діапазону. І тому, коли почав інтерес падати і ціна зняла низ діапазону, тоді я зайшов на те, щоб вибити всі їхні стопи. Дуже гарно відпрацювало. Наступне, це, певно, найбільший стоп-лосс, який я мав за цей період. Оце вам приклад того, до чого приводить лутка, і до чого приводить те, що іноді ви можете самі собі придумати побажання, щоб воно точно росло. От я 100% хочу, щоб воно росло. І все. І замість того, щоб взяти нормальний трейд, оце заходив до гонку. Що тут починалося? По Solana, бачите, закидали інтерес, і він пару разів закидався і штовхав інструмент далі. Дуже часто є таке, якщо вони підходять до якогось рівня, об'єм зайшов, вибили, знову об'єм зайшов, вибили, то дуже часто, якщо вони далі йдуть, то буде вихід. Вони, в принципі, вийшли потім, але бачите, що вони зробили? Вони зробили ПУ і тільки потім вийшли. І оце бажання зайти на любому вкаті, от воно мене привело до того, що я, бачите, всадився 1000. От не робіть такого. От тут правильно було заходити, потім аж тут. Тут почав інтерес накидати. Допоки нема структури плюс інтерес, не заходьте, бо вас розмотає ринок. Наступне, це є проба зайти від засаджених. Ціна від цього хайчку зняла хай, зняла вівапчик. І в моменті, бачите, зайшло дуже багато об'єму. Ви ж не знаєте, який об'єм, наприклад, всадять, який не всадять. І основна задача була піти познімати низинки, але бачите, на жаль, вони почали потім піджимати назад вверх на рості інтересу, і тому я скинув цей трейд. Dogecoin – це, напевно, трейд, який, на жаль, я не дотягнув. І от зараз я розумію, що коли появляється ось такий сетап, треба вміти сидіти, нічого не робити. В якому плані? Та сама історія доволі похожа, що була по Аваксу. Ціна доволі довго стояла в боковику. Якщо ви подивитесь, це приблизно 40 чи 50 днів. Далі, що в нас відбувається? Декілька разів ціна, бачите, від верхньої межі, коли заходив інтерес, його розмотували. Наприклад, тут заходив, його розмотали. Далі тут почав навалювати. І ціна почала затухати. Тобто, якщо інтерес заходить і ціна от просто далі йде по структурі, це хтось прямо в моменті штовхає її. Тому що, щоб штовхати ціну, потрібно от лімітки, які є в книгі заявок, їх треба проїсти. Хтось має це робити. І, відповідно, хтось має от гроші закидувати прямо зараз. І, відповідно, наша задача тут не вгадувати, а просто побачити, що це хтось робить. От бачите, от тут в атасі воно як на кластерах виглядає. От якраз бачите кластера, які набиті. І коли я побачив ось оце затухання волатильності, я від нього зайшов на продовження. Помилку я тут зробив, що коли вони познімали ці хаї, я перетягнув свій стоп-лосс в позитивну зону. Потім, як зараз пам'ятаю, в мене був україномовний стрім «Жива торгівля». Я ось тут чекав зняття низинки от на цьому виносі, його не сталося, і Dogecoin пішов без мене. Тобто я забрав, дякую Богу, що я забрав
458 доларів прибутку. Ну навіть тут би було 1500, а тут би було приблизно 5000. Оце мій улюблений сетап після довгої бази сидіти, і тут треба вміти висижувати. Оце те, над чим я працюю. Наступні трейди це більше як експеримент був, це продовження так само. Бачите, інтерес плавно заходить, є затухання, але через те, що ціна була, вибачте, в не найкращому місці, бо, розумієте, заходити в проштовхування треба внизу бази. От є там, наприклад, наторговочка, і з неї ми виходимо. Тут заходьте, тримайте на здоров'я. А коли ціна знімає якісь сильні зони, в кращому випадку вони її там знімлять, когось засадять і підуть. Тому я тут, бачите, забрав чуть-чуть і уйшов. Не жадничав. По Аваксу, от єдине виключення, коли можна потримати, це коли ціна в сильному тренді. От бачите, по Аваксу зайшов, помилку зробив, що скинув. Бачите, навалили інтерес, ціна є затухання волатильності. Я тоді в моменті, як зараз пам'ятаю, зайшов, в мене стоп-лосс був по отакий стоп-лосс take profit, той профіт був 35606, 35606, от яка здали би мені take profit, це би було би скільки, 1600, а я забрав 472. Оце вам приклад того, що іноді відкрити трейд треба і просто нічого не робити, навіть не дивитися. І допоки інтерес накидують, і у вас є тренд, треба шукати продовження. От вам затухання, бачите, затухання, і від нього гарно пішло. Схожа ситуація по доту. Зайшов так само, бачите, затухання було. Не найкраще місце. Зрозуміти, що найправильніше це коли прям вихід тільки з боковика, але, на жаль, маємо, що маємо. І що тут в моменті, бачите, інтерес якраз гарно накидали з проштовхуванням, з піджаттям. Це дуже важливо. Далі я зайшов був при такому стоп-лосі. І, на жаль, тут, бачите, дали 7% імпульса. І, на жаль, друзі, в мене take profit був на 9%. У мене тоді стоп-лосс був, бачите, 3% від руху ціни, а вони не добили до 1 до 3, прям чуть-чуть. Ну, таке, обіда печаль. Ну, тут, коли вже от така штука відбувається, бачите, от імпульсне пришвидшення. Тут ви повинні пам'ятати одну штуку. Після такого краще закривати або переводити без збиток, бо вони можуть перекрити прям дуже глибоко. Бачите, куди вони аж впали. Наступний трейд, я його називаю той, хто спішить, той має... Чого так? Тому що дуже характерною штукою засаджених це коли ціна, наприклад, вже багато пройшла, там 30-40% в залежності від інструменту, і починає наростати інтерес дуже багато. А результат ціни, результат падіння навпаки зменшуватися. І дуже часто це якраз буде момент розвороту. Але тут, друзі, знаєте, що важливо? Не спішити, тому що от коли ви будете шукати прямо цей момент, коли це відбудеться, тут же краще дочекатися прямо чіткого злому структури. Вже коли відбувся злом структури, від нього, бачите, заходити. Я поспішив, зайшов прямо в догонку, ще й на вкаті, я думав, що вже будуть зломувати, і через це, бачите, відстопили, і вони потім гарно пішли, вони потім від цього місця, де інтерес всадили, від тої зони вони дали 19%. Тобто той, хто спішить, той має, не буду казати, що. Наступний трейд, я його називаю той, хто сикош, той теж нічого не має. По бітку в мене була ситуація, я пробував від засаджених зайти, вибили, потім перевернувся і був лонг. Проблема була яка, що я чогось був цей трейд скинув. Зараз ми подивимося. А там інтерес почав зменшуватися, я думав, що це вже все, що вже перестало штовхати. А вони просто... зробили відкат, і пішов далі. Ну, через який час я зрозумів, що я зробив помилку, і я перезайшов. Бачите, цей самий трейд. Наступний шорт по Аваксу. Його я відкривав чисто на стрімі україномовному, я забув якому саме. Що там було? Там ціна, бачите, познімала вершинки багато разів, і в самому моменті почало наростати багато інтересу. Проштовхування, воно таке локальненьке. Насправді ціна там багато не дала, як ви бачите. Тобто ціна дала невеличке падіння, я забрав $234. Ну, на стрімі чисто показати людям, що ми торгуємо, а не казки розказуємо, і думаю, цього було достатньо. Наступний трейд, це знов, бачите, от мої помилки, вони просто повторюються і ходять. Це є спішка, або недостатньо витримую, що потрібно. Через це, друзі, я страждаю трошки. Це чисто психологічна штука, над якою я працюю. Ціна біткоїна зайшла була в дуже сильну зону,
наступну. Зараз я вам її покажу. Познімали вершинки і ще й доволі імпульсно. Тут правильно, що треба було шортити, просто моя помилка в тому, що я хотів зайти з дуже коротким стопом, я через це руками зайшов, бачите. Плюс я ще й вдогонку кинувся, коли були перші серйозні продажі. Тут, знаєте, якщо немає чіткого інтересу, треба не жаднічити, а ставити адекватний ширший стоп-лосс. Бо якщо б я зайшов хоча б зі стопом 2%, що для бітка є, я б сказав, це дуже адекватний стоп для його атару. Тобто тут вони взагалі би 1 до 9 десь би дали. По ефіру те саме, бачите, шорт всередині. На жаль, в моменті, бачите, оце вам просто приклад того, що відкритий інтерес – це не панацея, щоб ви ставилися до цього. Бачите, багато інтересу зайшло біля дуже сильного рівня. І в моменті я думав, що вже будуть проштовхувати, так як по Авоксу. Але бачите, вони вибили стоп. Але потім, бачите, що сталося, друзі? Вони вибили стоп-лосс і тут, бачите, де ціна підійшла до дуже сильної зони. Розумієте, ймовірність того, що після такого тут буде пробиття, це просто... Це має щось, якась казка статися. І бачите, я пробував зайти від першого проштовхування. На жаль, не вийшло. І зайшов, бачите, вже от другий раз інтерес навалював. І я від нього зайшов. Це була чисто моя ставка на те, що, скоріш за все, цих засадять, бо ціна вже настільки виросла, що мала ймовірність, що від нього підуть. І подивіться, я забрав 761. Якщо відняти стоп, це десь $500 чистими. І подивіться, скільки вони ще далі пішли. Тут, якби сидіти, от прям все це падіння, тут би було, я думаю, 1003. Але не завжди знаєш, наскільки далеко вони підуть. Так само в цей час по Солані, бачите, що відбувалося? Навалював інтерес від верхньої межі діапазону, дуже багато навалював, і від нього я зайшов в шорт. Коли відбувся ось оцей затупчик, тоді я закрив, бо, розумієте, коли дуже багато інтересу заходить, має відбутися пришвидшення, проштовхування, але його чогось не було. І тому я вирішив закрити. Вони тоді, до речі, відтестили повністю ось цю зону, там, де зайшли основні об'єми. Якщо ви подивитесь, де зайшов основний інтерес, вони потім відтестили його. І звідти, якщо ви бачите, вони зробили ось оце величезне падіння. Тобто зона набору дуже часто тестується і там можна перезаходити. Я, до речі, я не пам'ятаю, чогось я не перезаходив. Наш колега Ripple, подивіться, що по Ripple, шорт. По Ripple було декілька причин шорта. По Ripple в той момент було найбільший ріст інтересу, поки ціна стоїть в боковику. Оце вам приклад того, як відкритий інтерес може допомагати розуміти, що буде якась двіжуха. Оце якраз той момент, коли, пам'ятаєте, оце падіння, коли ліквіднули всіх багато. Я не міг знати, що це відбудеться. Я не міг знати, що маркетоси готують таке. Але я бачив об'єми, я зайшов. Якби я знав, я би тримав би довше. Скажу чесно, в мене на початку профіт і був набагато нижче, але я, на жаль, не дотримався до великих ліквідацій. В моменті я думав тримати хоча б до 1,90, бо там була велика ймовірність великих ліквідацій. Але що є, то є. Наступне це є спроби шорта по ефіру. Від боковичка по ефіру, бачите, тут у нас вибили по стопу, перезайшли. Потім затухання волатильності, я думаю, буде продовження. Но вони розторговували, на жаль, не вийшло. Потім був інший боковичок, і від нього я знову зайшов, бачите, на падіння. Чому там була основна ідея цього боковичку? Боковичку, бачите, навалював інтерес, плюс у нас більшість інтересу заходило в хаях, і у нас була падаюча структура. Відповідно, через це ми зайшли на продовження. Закрився, коли відбувся перше падіння. Шкодую, зараз як ніколи, тому що, бачите, я закрив угоду тут, а інтерес продовжував рости. Зазвичай, якщо після такого інтерес продовжує наростати, то, бачите, вони продовжують падіння до великих каскадних ліквідацій. Тобто ми забрали 1 до 3 тут, а скільки було би на максимумі? На максимумі, так, стоп-лосс був 1,5 приблизно. На максимумі був 1 до 14. Це казка, я б стільки не думаю, щоб стягнув, б забрати, наприклад, 1 до 6, це було б, я думаю, було б круто. BNB, скажу чесно, ось цей трейд, це був неділю, я чисто кинув його, щоб потім подивитися, що з того було, бо, на жаль, я не зайшов вже в правильному місці, тобто, подивіться, бачите, ось отут була ситуація така, що накидали інтересу багато, і це приклад того, коли відбувається проштовхування. І бачите, інтерес заходить,
І в нас є чітке продовження росту, спадаюча волатильність. Але проблема яка? Я тоді якраз мав ти ліс бігати, і нормальна точка входу, вона би була тільки на відкаті. І я не міг, на жаль, тоді, я коли вже прийшов, це вже пізно було. Треба заходити від затухання. Тоді був тренд по BNB, і вони спокійно могли піти зняти вершинки. Ну, вони, в принципі, так і зробили. Наступне шорт по Solana. Це доволі, бачите, багато інтересу зайшло. Ну, на жаль, вони зняли низинку боковика, я підтягнув стоп-лосс, бо це не було найсильніше місце, і вони потім вибили без збиток. Ну і бачите, ще скільки пішли. Ну, не завжди, бачите, от це вам приклад того, що є ситуації, де коли от дивишся на інтерес, ну так гарно йде, ну є, на жаль, є ситуації, де, якщо ви замітили, майже нічого немає. Наступне це є от по біточку, бачите, біточок гарний. Така пила доволі була, але причина, чого я зайшов, бо в нас було перед цим проштовхування на інтересу вниз. Вони іноді роблять боковичок і ще далі штовхають. Я, до речі, вже доволі багато разів взяв таку ситуацію, коли вони перший раз штовхнули, далі розторгували і на третій пішли. І тут, бачите, от хтось накидував інтерес, і в нас було гарне проштовхування вниз. У мене оригінальний тейк-профіт був по 104,537. 104,537, бачите, я отут на імпульсі я взяв і закрив, бо ми познімали низинки, і я почав думати, а може це просто девіація. Оце вам приклад того, що в трейдингу іноді забагато думати, це погано. Поставте, друзі, лайк, підпишіться, якщо ви досі тут. І замість того, щоб забрати 1025, забрав тільки 258. Оце хайп, локальна внутрішня ситуація. Ціна зробила, бачите, хвилю росту раз, вкат. Тут заходило багато інтересу, і я думав, що ми підемо хоча б хаї познімаємо. До речі, тоді я мав можливість зайти в Solana, але я, на жаль, вибрав хайп. Solana тоді гарно дала. Бачите, багато інтересу зайшов в вузькому місці. І якщо це прям дуже часто ви замітите, багато інтересу заходить в вузькому діапазоні, коли ціна виходить з нього, то буває таке, що він стає сильною підтримкою, і від нього ціна непогано відштовхується. Ефірчик лонг, трошки вдогоночку, тому що перша ситуація, бачите, гарний інтерес підштовхував, і ось тут дуже гарне було затухання. На жаль, я тоді пропустив, мене не було, і я побачив затухання, інтерес не вийшов. Майже завжди після такого буде продовження по тренду, і я, бачите, взяв. Але сталося, що сталося, великий імпульс з величезною дельтою, і я вирішив прикрити, бо дуже часто після такого відбуваються виноси в дві сторони, і тоді продовження. І, в принципі, я тут був правий. Потім вони відтестили, де зайшло багато інтересу, якраз ось це місце. Тут я, на жаль, закрив був цей трейд. Чого я закрив, бо далі була субота, я хотів відпочити, не хотів взагалі ні за чим дивитися. І потім в неділю вже зранку я побачив, що знову почали об'ємом накидувати, бачите, таке затухання. От дуже люблю, коли по чуть-чуть навалюють, коли немає імпульсів прям. І все, я на цьому зайшов. І вони мені дали 1 до 3, я забрав чистими 756. Ну, на пікові, тут якби тримав би сюди, це би було б взагалі 1500. Але є який момент, якщо ви замітили, бачите, тут вершинки, я перед ними закрився. Ну, я бачив верх діапазону, я розумів, що до нього можуть дойти, але вирішив закритись. Наступне посилання поспішив, людей посмішив. Почав заходити багато інтересу, і, можливо, я і правильно все зробив. Просто посилання в мене було пару таких ситуацій, коли від ось таких вузьких боковиків ціна, наприклад, його знімає, і потім тільки робить падіння. І оце якраз я попав на таку штуку посилання, і потім мені було доволі важко сидіти в цьому трейді. Тобто мене, бачите, вибили, я в 17:00 я зайшов в шорт, я думав, що буде проштовхування. Тут проблема, напевно, що не було чіткої структури проштовхуючої. Я зайшов, мене, бачите, вибили. Ще й помилка, я тут зайшов з коротким стопом. Якби я не жадничав, а зайшов би як нормальний козак, поставив стоп хоча б за хай 2,7, то, в принципі, 1 до 3 можна було своїх витягнути. А потім навіть взагалі, якщо би сидіти, то 1 до багато можна би було витягнути. А я, на жаль, цього не зробив. І через це я потім на другий день об 11, бачите, перезайшов, і вони почали йти в мою сторону, і вже коли вони познімали низинки,
попередню низинку я підтягнув стоп, бо мені через попередній стоп тяжко було сидіти. Ну і через це, якщо ви бачите, я замість того, щоб витягнути нормальний рух, от маємо, що маємо. Потім тут знов спроба шортити, все неправильно. Ну і вже я потім такий раз перезайшов і такий вже сказав, ай, ну його, і тримав цей трейд. Але можна було з першого разу зайти, я тут просто на комісіях, бачите, віддав скільки, і забрати все. Наступний ось оцей трейд, це був на стрімі чи україномовному, чи англомовному, я не пам'ятаю. Напевно, на україномовному. От напишіть, будь ласка, в чаті, чи хтось був тоді на тому стрімі. Це була ситуація, коли ціна ось тут проштовхувалася. Я казав, що ми маємо йти вниз, бо поки є ріст інтересу, структура, ми маємо тільки продовжувати. От тільки коли є вже злом якийсь, тоді або хоча б якусь сильну зону відтестимо, тоді може бути щось інше. І вони, в принципі, бачите, гарно пішли. Там в моменті можна було забрати щось $150. Я не заходив на повний об'єм, бачите, тут я тільки на 8 тисяч заходив. Нормально я заходжу там на 20, на 30, на 15, в залежності від стопа. Це найбільша помилка минулого тижня. По біточку вийшов з боковика і вийшов на чому, гляньте, на якому рості інтересу. Тобто штовхають. Єдине, що мене тут засмучувало, що це біля нижньої межі діапазону, але я і не раз бачив, коли ми хоч біля нижньої межі діапазону, і ми йшли, наприклад, там рівень нижній знімали і тоді розверталися. Тому в мене був план, я тоді в клубі писав, що хіба якщо вони роблять злом структури, то тоді ми цей інтерес використовуємо як підтримку. Допоки цього немає, треба тільки йти вниз. І бачите, як на меншому таймфреймі воно виглядає. І я тут зайшов спочатку на 20 тисяч, і в мене оригінальний стоп-лосс був так, як зараз тут є. Але потім я побачив, що вони проштовхують, і я вирішив ще докинути десятку. І через це підтягнув стоп чуть вище за локальний хай. І як бачите, оця десятка мені коштувала 274. А так я би міг тут забрати своїх 1 до 5, 1 до 4, давайте так. Потім я посилання взяв в шорт. Навалили об'єму, навалили інтересу з чіткою реакцією, допоки нема злому, це треба продовжувати. І на ось цій ліквідації я вирішив був закрити трейд. Але помилка, тому що, бачите, вони ще потім, подивіться, скільки впали. Тяжко було, бо мене по бітку вибили. Якби, я думаю, по бітку не було би, я би легше би сидів. Оце вам, бачите, психологічна частина, що набагато легше в угоді сидіти, коли ти взагалі не думаєш про результат. Потім серія помилок. Це спроба знайти розворот по ефіру. Тут інтерес був зайшов. Потім знову спроба знайти розворот, хоча не було злому структури. Знову стоп. Потім знову спроба зашортити від інтересу, але знову нема злому. Тому що, якщо ви подивитесь, ціну піджимали. Тут, скажу чесно, от коли пропустив оці падіння і не забрав на них, тут якась така жаба появилася і бажання чим пошвидше зайти. І через це, як бачите, не заходився. По XPL в мене, бачите, був вхід в лонг. Вийшов з локального боковичка на рості інтересу, і я зайшов в лонг. Як бачите, мене прям вибили в самий лой, і потім пішли прям до тих профітів, які я визначив. 0.3484, 0.3480, тут був мій тих профіт якраз. Прям ідеально зняли мою зону. В чому тут помилка була? В більшості випадків, якщо ви замітили, найкраще заходити, коли ціна плавненько жме. Тобто, коли ціна отако по чуть жме, тоді ймовірність виносу стопів буде набагато менше. Бо коли піднімається волатильність, в будь-який момент може бути виніс і продовження, і ви не застрахуєтесь. Отут, як застрахуватися? Тут або чекати якогось затухання більшого, або перезаходити. Я тоді не хотів перезаходити, бо була серія стопів, і через це не хотів перезаходити. Наступне це є по біточку лонг. Дуже гарний. Це, до речі, одне з найбільших, що мені приносить прибуток. Це коли ціна заходить в гарну зону, навалює багато інтересу, ламається структура. Тобто дуже важливо, якщо ви замітили, коли, наприклад, росте інтерес, і, наприклад, там ціна тягнеться, в такому ми не шукаємо розворот. Має що відбутися? Наприклад, там ми перебиваємо попередній локальний хайчик і переходимо в міні-боковичок, а інтерес продовжує рости. Оце ідеальний признак, що тут, скоріш за все, буде поглинання, засадження.
Плюс ще важливо, де це є. Тому що якщо ви подивитесь по біткоїну, це вже було після декількох двох хвиль падіння біля нижньої межі боковика, і відтестити, наприклад, попередній низ боковика взагалі легко було. Тому я зайшов, забрав 775. І по ефіру, так як я мав лонг по бітку, і по бітку виглядало, що він піде тестити зону, по ефіру відбувалося локальний захід інтересу, плюс тут був попередній інтерес, тобто, от бачите, він штовхнув, розторгувався, і в мене основна думка була, що тут буде 2 хвилі. Я зайшов. У мене вже багато разів ось такий момент був, коли інтерес заходить, потім ціна затухає, і потім вони ще раз йдуть. Я заходжу якраз тут на рості інтересу. І дуже гарно відпрацьовую. Особливо по ефіру у мене таких вже багато сетапів було. Друзі, доволі довге відео вийшло, але я сподіваюся, що воно було для вас дуже цікаве, тому що ми розібрали багато трейдів, хороших, поганих. Ну, якщо підсумувати, найбільша помилка – це треба торгувати те, що бачите, а не те, що хочете. Тобто не спішити. Наступне – не шукати розвороти, поки немає чіткого злому структури або підходу в сильну зону. І в будь-якому випадку треба подивитися ось це відео, де ми детальніше говоримо про наші торгові стратегії, щоб ви розрізняли різницю між ними і могли в майбутньому собі адекватно від них торгувати та заробляти. Бажаю вам іксів, до побачення!